Добрий вечір. В ефірі телеканалу «Миколаїв» програма «Чим живе область». І сьогодні гість в студії директор департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Алла Веліховська. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Добре. Пані Алла, наближається новий навчальний рік. Для багатьох це очікуваний такий момент, для багатьох не дуже, хто звик вже відпочивати на канікулах. Власне, з якими новаціями ми йдемо до нового навчального року? Які зміни відбулись? А я знаю, що вони відбулись, особливо, що стосується початкової школи. Ну, власне, от про це, з цього і почнемо, будь ласка. Дякую, Марія, це слушне питання. Дійсно, ми напередодні початку нового навчального року вже пройшли серпневі конференції вчителів. Вони прийшли і стали до роботи. З великим бажанням, тому що дійсно ті зміни, які нас сьогодні очікують, вони достатньо очікувані, скажімо так. Наскільки корисні? Як ви оцінюєте? Так, основна зміна на сьогодні торкається початкової освіти. Мова йде про те, що для дітей, я думаю, більшість батьків погодиться, що необхідно розвантажити. Ви знаєте, завжди кожен вчитель вам скаже, що коли дитина йде в перший клас, подивишся на її очі, вони просто сяють. Дитина розуміє, що вона вже подорослішала, у неї будуть нові друзі, вона дізнається нового. І коли ми бачимо ті ж самі очі через півроку, то ми бачимо, що в деяких цей вогник вже не так ярко не сяє. Не такий яскравий. В чому справа? Тому що все ж таки дитина поступово переходить до дорослого життя. Їй дійсно надзвичайно складно мати інших друзів, чути інших вчителів. І просто висидіти 45 хвилин. От уявіть собі, що для такої дитини, ми всі знаємо, які вони у нас вдома бігають, як вони вирощать, і тут раптом вони повинні сісти і 4-5 років сидіти спокійно, тихенько. Ще й мовчки. Мовчки, абсолютно правильно. І от тут сьогодні головне завдання – це все ж таки зберегти дитині це дитинство. Дитина повинна навчатися в ігрі. От коли дітки граються, то вони значно краще запам'ятовують той матеріал, який необхідно. І сьогодні вивчено досвід тих країн, які мають дійсно гарну освіту, і учні яких показують дуже високі результати у різноманітних дослідженнях. І зроблена от така от спроба, що давайте і ми трошки перейдемо від такого авторитарного стилю викладання до таких ігрових форм. Коли дітки в класі, постійно в командах, граються і вивчають нові знання. Більше даже спрямовано на те, що підхід, от раніше головною фігурою на уроці був все ж таки вчитель. Повинна його слухати, повинна знати, що відповісти, тихенько сидіти, і все, що говорить вчитель, це є головним і основним. Тепер повинна бути співпраця між вчителем і учнем. Діти між собою спілкуються, відбувається навчання в групах, відбувається навчання в класі, відбувається індивідуальне навчання. І все це знов-таки в грі. Зрозуміло, що ті теми, більшість тем, яких вчили малі діти, ми самі батьки не часто розуміли, навіщо йому в першому класі вже це знати. Я скажу, що я зі своєю дитиною уроки коли робила, то навіть для мене були такі завдання, скажімо так, я гуманітарій, чистому вигляді. І були завдання з математики, які для мене були непідйомними. От бачите, а справа в тому, що ще й дитина трошки інакше мислить. По-перше, ми повинні з вами згадати про те, що у нас сьогодні абсолютно нове покоління дітей. Це з діти, іншим мисленням. Правильно, діти народжені після інформаційної революції, вони абсолютно інакше сприймають інформацію. Інформація для них – це ота от злива, яка знаходиться навколо них, злива інформації. І поки дитина йде до звичайного навчального закладу, в неї вже є певна інформація, якою вона володіє. Чого раніше не було. Ми йшли, у нас вчитель – це джерело знань. Все, що сказала вчителька, це апріорі нічого іншого бути не може. Сучасна дитина приходить, слухає вчителя, але вона знає, що ту інформацію вона може прочитати в інтернеті, що ту інформацію може доповісти мама, розказати друзі, таке інше. Вчитель перестав бути єдиним джерелом інформації, а це означає, що у дитини є альтернатива. І от тому сучасному вчителю значно складніше сьогодні
змусити так, щоб дитина слухала саме його. І тому сучасний вчитель, він повинен спрямовувати учня на здобуття нових знань. Тобто так вибудовувати оцю освітню траєкторію, щоб дитина, начебто граючись, сама оволодівала тими знаннями, які вона повинна мати. Сьогодні для кожного вчителя дана можливість самому обирати темп вивчення тої чи іншої теми. Тобто, на якійсь темі треба більше годин саме для цього класу, а в іншому класі цю тему можуть пройти за 1-2 уроки. От сьогодні вчителю дана така можливість. Так як краще, ніж вчитель на уроці, ніхто не знає своїх учнів, то він сам буде бачити, відповідно до рівня навченості учнів, до їх готовності сприймати той чи інший інформаційний матеріал, вчитель буде обирати той темп, за яким він буде навчатися. Тобто є теми, які вони повинні опанувати, є різноманітні стандарти, які вони повинні досягти, і в той же час не визначено жодної цифри на вивчення тої чи іншої теми. Ви знаєте, багато ми сьогодні говоримо про те, що в початковій школі не треба буде знати таблицю множення. Ну, до 5 вони будуть вивчати перший-другий клас, і лише в 3 класі дітки будуть навчатися вже далі. Угу. Коли табличка буде висіти перед очима, і дитина буде пам'ятати, що достатньо туди глянути, і на певному місці знаходиться певне число, то сьогодні діти, вони краще запам'ятовують матеріал, вони не повинні його записувати, вони його фотографують очима. І от для дітей така знакова пам'ять, от сучасних дітей, вона є надзвичайно ефективна. Оце, до речі, відміна від нас. Тому що нам для того, щоб запам'ятати, треба записати. А сучасній дитині треба сфотографувати очима. І потім в неї спливає спочатку сама фотографія, кажуть слайд, заголовок, фотографія, і лише потім той текст, який там знаходиться. Тобто для сучасних дітей саме такий спосіб є надзвичайно ефективним. Потім ви знаєте, що сьогодні в школі ми перейшли від вивчення, сміються самі вчителі, азбука Морзе, коли великі речення будували там присудах, що там є іменник і таке інше, тобто вони структуру речення. Ну дійсно, навіщо це дитині знати там перший, другий, третій клас, це для неї є надзвичайно складним. Краще хай вона більше проговорить, краще хай її навчать, як робити висновки, як аргументувати свою точку зору, як правильно зробити вступ, коли ти починаєш, і як правильно підводити підсумок. Чим краще дитина буде говорити, тобто розвинуться її комунікативні навички, повірте, коли дитина дійде до певного рівня розуміння, вона сама вибудує нам будь-яку схему. Тому в більшості ми сьогодні переходимо від через практику до знання теорії, а не так, як було раніше. Спочатку вивчаємо теорію, а потім відпрацьовується на практиці. Оце головна зміна в цьому підході. Ну і, звісно, це форми і методи навчання, як я вже сказала. Угу. Скажіть, будь ласка, от у мене таке запитання. Чи готові вчителі до таких змін? Адже це зовсім інша програма, зовсім інші підходи до навчального процесу, і в психологічному плані також. Чи готові наші вчителі? Ну, для вчителів зараз, в більшості, як вони кажуть, шок, але повірте мені, це абсолютно не так. Готувалися дуже довго. Те, що підручники не змінюються і певні теми просто будуть перегортати сторінки і вчити далі, тобто з новими підручниками вони працювати не будуть, і це теж дуже полегшує працю. Є достатньо велика кількість методичних рекомендацій. Інститут післядипломної педагогічної освіти, наш Миколаївський, проводить відповідні тренінги, надає відповідні методичні рекомендації, окрім тих державних, які вже також надіслані до шкіл. Ну і самі вчителі також визнають, що сьогодні навчати дітей треба інакше. Більшість вчителів у нас сьогодні володіє інформаційними технологіями, вони на форумах об'єднуються, проговорюють, обговорюють. І ви знаєте, учительський форум читати, повірте мені, це така прекрасна річ, я сама з задоволенням іноді це роблю. І навіть, ви знаєте, деяким батькам, які не дуже задоволені, просто може порекомендувати зайти на учительський форум і почитати ті проблеми, які вони обговорюють там. Це буде дуже корисно. Скажіть, будь ласка, чи зміниться система оцінювання
знань дітей, якщо змінюється програма, якщо змінюється підхід до навчання, система оцінювання у нас залишається такою самою? Система оцінювання 12 балів у нас залишається так само, але визнано, що спочатку оцінки дітям не будуть ставити, в основному це вербальне. В зошитах кожен вчитель може собі там відібрати, ви знаєте, маркери, сонечко, зайчик, хмарка і таке інше, виставляти свою систему. Так? Я десь читала, що навіть рекомендація є позбавитись червоної пасти. Ні, це рекомендація однозначно позбавитися червоної пасти, адже за стільки років для нашого учня це такий достатньо неприємний знак. Хоча з іншого боку, ми ж ті ж 12-ки також ставили червоною пастою, і тому зрозуміла, що через якийсь певний час з'явиться там зелений кольор, синій. Однозначно, в основному це буде вербальна оцінка, тому що через якийсь певний час ті ж самі батьки, вони теж захочуть знати, а вибачте, як навчається моя дитина. Ну тут хочу зразу же порадитись батьками, будь ласка, ви більше спілкуйтесь з самими вчителями для того, щоб знати, який на сьогодні стан навчання ваших дітей. Тому що якщо все добре, дитина не приносить оцінок, сміється, це ще не буде означати, що в навчанні все. Да, що в навчанні все так гаразд, але не в тому плані, що дитина буде навчатися. Вона може трохи повільно навчатися і достатньо допомогти трошки своїй дитині, тим же самим батькам, і ви побачите, що дитина дуже швидко почне наздоганяти своїх однолітків і далі буде нормально навчатися. До речі, перший клас – це ж завжди стрес. Стрес тому, що, як я вже сказала, нові умови, новий режим дня, відірваний більше від мами, в класі вже не так, як в дитячому садочку, а діти, які взагалі не ходили до дитячого садочка, їм значно складніше адаптуватися. І тому обов'язково допомога батьків, особливо в першому класі, вона є просто конче необхідною. То я так гадаю, що може мають бути якісь корисні поради для батьків стосовно того, як допомогти дитині легше адаптуватися до школи, що треба робити, на що звертати увагу? Ну, по-перше, дитину треба завжди хвалити. Якщо у дитини є ситуація успіху, і ви радісно сприймаєте всі її, скажімо, досягнення, то діти настільки люблять батьків, вони завжди намагаються бути для мами, таток найкращими. І тому якомога більше кажіть їм от такого добрих слів і пишайтесь їм. Це мотивація для них. Так, це мотивація. Ніколи не давайте образливих прізвищ, навіть просто так між собою, тому що діти це сприймають, запам'ятовують і потім, що однаково мене там будуть сварити, або однаково мама не встигне правильно сказати. Якщо дитина вчинила якийсь не той вчинок, треба їй завжди сказати, ти ж такий гарний, такий розумний, я так тобою пишаюсь. А от що ти сьогодні зробив? Я не розумію твого вчинка. Може, ти мені поясниш? І тоді у дитини формується думка, що він гарний, він розумний, він добрий. Мама їм пишається, але те, що він сьогодні зробив, дійсно для нього не є притаманним. І поступово оце формує саму особистість дитини. Приділяйте увагу стосункам дітей з іншими. Тобто обов'язково, коли дитину ви зустрічаєте, треба знайти 10-15-20 хвилин і просто поспілкуватися, як пройшов день, які сьогодні враження, чим тобі допомогти. І повірте, оці 15 хвилин, вони дадуть надзвичайно величезний потім ефект в житті. Це ніколи не втратиться у той місточок, який є між батьками і дитиною. Дитина звикає все розповідати батькам. Дитина розуміє, що навіть якщо він вчинив щось не так, то його не будуть сьогодні сварити. Йому навпаки допоможуть, йому пояснюють, чому він не правий, і допоможуть його, тому що його батьки люблять. Саме головне для дитини – постійно казати «тебе люблять», «я тебе люблю», «тато тебе любить», «вчителька тебе любить», «в школі тебе всі люблять». Але от сьогодні вони щось не так зробили. Іноді це буває. Тимчасово. Правильно, да, це тимчасово, але в цілому у тебе все добре. Коли дитина розуміє, що він живе в колі любові, повірте, це успішна потім виростає дитина, і дуже добре вона потім і в житті влаштовується. Саме головне, любить своїх батьків. Ну, так само я розумію, що не варто сварити і за низькі оцінки.
Ну, низьких оцінок як такових і не буде, як кажуть, в перших класах. В старших, звісно, вони можуть бути. Треба не сварити, як говориться, огорчаємося. Да? Тому що, знов таки, я тобою так пишаюсь, ти же такий розумний. От бач, тобі не вистачило трохи часу для того, щоб всі побачили, який ти в мене гарний. І якщо дитина бачить, що мама сприймає це от, як свою власну біду, що вона дійсно переживає за дитину, то в кращому випадку дитина просто не хоче більше доводити саме до такого стану. І знов таки ситуація успіха повинна бути. Якщо погана оцінка, ну, ми сумуємо, да? Якщо добра оцінка, ми радіємо всією родиною. У нас це сімейне свято. Ви казали, що для цієї, ну, називаємо це реформою, так, вивчали досвід інших країн. Так. А досвід яких країн? Ну, так, не секрет, що Фінляндія так славиться тим, що у них найкраща у світі система освіти. А який досвід ви, ну, в Україні брали до уваги? Ну, в Україні так само. На сьогодні є дуже багато вчителів-новаторів, і в нашій області також, які вже давно побудували таку модель. Звісно, вони ставили оцінки, звісно, вони червоною пастою їх виправляли, помилки. Але з іншого боку, оті от форми і методи інноваційні, які йдуть для сучасних дітей, з застосуванням сучасних інформаційних технологій, різноманітних там фрагментів мультфільмів, кіно, коли дітям просто цікаво було вчитися, він, звісно, є. Цей досвід постійно вивчався, пропагувався, і це, врешті-решт, дало свої от такі от наслідки. У нас, до речі, хочу сказати, скільки років проходив конкурс «Учитель року», і всеукраїнський, практично завжди наші вчителі були в фіналі, декілька років поспіль були переможцями цього конкурсу. І у нас дійсно дуже така, знаєте, потужна початкова освіта в нашій області, нам є чим пишатися. Ну, наскільки я розумію, такі кардинальні зміни, вони торкнуться в першу чергу першого класу, так. Другі, треті, четверті, ну, певним чином теж також. А якщо говорити про старшу школу, які зміни там передбачаються або ще в процесі розробки? Ну, реформа, яка торкнеться учнів з п'ятих класів, основною пов'язана вже з необхідністю оптимізувати ті ж самі заклади. І на сьогодні активно працюємо над зміцненням матеріально-технічної бази, а саме закупівлі комп'ютерної техніки, закупівлі шкільних автобусів, це санація приміщень для того, щоб дітям було тепло. Ну, достатньо важкі часи, я думаю, всі погоджуються, стан економіки ми всі знаємо. І сьогодні дуже складно через, ну, таку демографічну ситуацію утримувати в багатьох от, селах навчальні заклади. Тобто час прийшов до того, що нам необхідно їх укрупнювати. Що означає укрупнювати? Це створювати один, наприклад, потужний заклад, в який діти з'їжджаються з інших сіл, там в цьому закладі закуповувати клас фізики, там хімічну лабораторію, мультимедійні комплекси встановлювати, брати на повне навантаження вчителів-фахівців, а це є просто необхідним. А є кадрова проблема в районах області? Звісно, є. Кадрова проблема, вона у нас завжди була, тому що, наприклад, наш педагогічний нині класичний університет Сухомлинського національний, він не готував свій час біологів, хіміків, географів. Тобто це от, відчувався завжди брак вчителів саме цих спеціальностей. Вчителі праці також у нас не готувалися. І зрозуміло, що якщо в області працювали або не фахівці, або ті вчителі, які приїхали з інших областей. Звісно, це давало свої результати. Якщо у нас сьогодні ми беремо так звані малокомплектні школи або школи з малою комплектністю учнів, то для того, щоб вчителя навантажити, то там 1, 2, 3 вчителя, які читають практично всі предмети. Зрозуміло, що якість від такого викладання, вона гіршається. Да, вона не ефективна, вона є низькою, і ті учні потім після закінчення навчального закладу, вони не можуть конкурувати зі своїми однолітками з тих шкіл, де викладали справжні фахівці. В
Вчителю невигідно приїхати фахівцем, якщо там 2 години у нього буде на тиждень. Ну, зрозуміло, що це не заробітні плати, це з проживанням складно, тому фахівці не їдуть до таких закладів. А от якщо ми створюємо потужні заклади, куди з 5 по 11 клас будуть звозитися діти, то саме там і за і тої чисельності, і за наповнюваності вже класів можна давати нормальне навантаження, і вчителі можуть працювати. Оце основне, що сьогодні пов'язано з реформами для 5-х на 11-х класів. Ви розумієте, я не дарма казала про економічну ситуацію. У нас, наприклад, от держава відпускає на кожного учня орієнтовно 9 беремо тисяч, там 9300 в сільській місцевості, 9 тисяч. Це та освітня субвенція, яка виділяється на кожного учня, який мешкає в Україні. Коли ці кошти поступають до районного бюджету, вони розподіляються відділом освіти між навчальними закладами. І от тут відбувається така диспропорція. Тому що, наприклад, є школа, в якій сьогодні дуже мало навчається учнів. Але там зберігаються певна кількість ставок. Там опалення йде на всі 3 поверхи, хоча використовується реально 1, максимум 2 поверхи. Тобто ми ті державні гроші просто викидаємо в повітря. І виходить, що при нормі 9,2 тисячі у нас є цілі райони, де норма утримання учня 40 тисяч. От уявіть собі. Так? Що це означає? А це означає, що є школи, ті ж самі гімназії, ті школи, де велика кількість учнів, і є школи, де дуже мала кількість учнів. Так от для того, щоб утримувати школу, де мала кількість учнів, необхідно забрати зі школи, де велика кількість учнів, і перекинути туди гроші. В той школі не можуть купити нормальний кабінет, не можуть провести санацію приміщення, не можуть вставити вікна, тому що просто не вистачає коштів. Хоча, з іншого боку, ті кошти державою були дані. Для того, щоб отримати приміщення, яке не опалюється нормально, точніше, не використовується на повну потужність, а це, наприклад, 30-35% у нас сьогодні використання потужності навчальних закладів в деяких районах, викидаються величезні гроші. І саме головне, діти там навчаються на індивідуальному навчанні, адже в класі менше 5 учнів. За нормами сьогодні клас можна організувати, якщо в ньому навчається не менше 5 учнів. Що таке індивідуальне навчання? Це означає консультації. Прийшов вчитель тобі додому, щось десь розповів і пішов. Дитина не має спілкування. Дитина не має товаришів, тому їх в селі немає. От немає дітей цього віку. Ця дитина не може йти до бібліотеки, вона не може йти на спортивні змагання, з нею не працює психолог, з нею не працює соціальний педагог. І врешті-решт, оті 40 тисяч, які відпускаються на навчання такій дитині, вони не приносять ніякого ефекту. Окрім тільки атестат, в якому стоять якісь певні оцінки, але ви розумієте, що такі діти не можуть далі навчатися. Це дуже складно. І вони, саме головне, не мають соціального досвіду. Просто спілкування. Ну, втім, не всі погоджуються з необхідністю оптимізації. Так. Є супротив такий, наскільки я розумію. Є як ви доводите, що треба все ж таки це робити? Ми спілкуємося, я сама об'їздила багато районів, зустрічалася з депутатами районних рад, зустрічалася з батьками, зустрічалася з директорами цих малокомплектних шкіл. Звісно, для тих же самих батьків легше підняти дитину на годину пізніше, відправити до навчального закладу, або взагалі дитина сидить вдома, коли прийде вчителька, начебто це також зручно. Тому сьогодні ми спілкуємося, сьогодні ми закупили шкільні автобуси, їх от на сьогодні у нас закуплено 27, і я думаю, наступного тижня ми їх урочисто вручимо, всі райони отримують по одному автобусу, ми повернемо автобуси в Доманівський район, які були вилучені для АТО в свій час. Мені, чесно кажучи, дивно, от у школи забрати невже, немає підприємств, невже немає тих, хто так сталося, цього потребує. Я не хочу ні на кого кивати, але зараз ми це робимо, і ми повертаємо ці автобуси, причому сучасні, комфортабельні автобуси, щоб діткам було добре. Ми даємо на ті опорні заклади, які створені в нашій області, це в Вітовському районі Первомайська загальноосвітня школа, яка матиме 4 філії, і Новобузька школа номер 1, яка також буде мати філії, і
буде організована підвіз. Це школа Сухоєланицька, в якій, яка виграла по гранту фінансування міжнародними організаціями. Це школа інтернату «Обдарованість», яка так само підвозить сільських дітей для того, щоб з малозабезпечених родин, які мають певні таланти, з тим, щоб вони могли їх і далі розвинути. Тому на ближчий час ми це зробимо. Що ж, Алла Борисівна, на жаль, наш час вже вичерпано. Будемо таку оптимістичну крапку ставити в нашій розмові. Я дякую за те, що ти завітала до студії. Дякую за відповіді, корисні поради для батьків. На все добре. На все добре.